На розширеній нараді, присвяченій проблемам морегосподарського комплексу, за участю президента України говорили не тільки про монетизацію субсидій та зовнішньополітичний курс країни. Так, мер Ізмаїла Андрій Абрамченко розповів Петру Порошенко про відсутність у місті сертифікованого центру підготовки та навчання моряків. Кілька років тому такий центр в Ізмаїлі ліквідували, і тепер, бажаючи піти в рейс, повинні готуватися в Одесі. У свою чергу президент країни дав доручення міністру інфраструктури Володимиру Омеляну зробити все можливе, щоб підготовчий центр в Ізмаїлі знову почав працювати. 7 тисяч моряків сьогодні проживають в місті Ізмаїлі, плюс члени їх сімей. Це традиція, це династія. І сьогодні статус Ізмаїла різко понизився, тільки сьогодні перенесли атестацію в інші міста. І найголовніше, щоб був нарушений неправильно образовательний процес. Еще одной проблемой морского образования в Измаиле является отсутствие собственной учебной базы у Дунайского института Национального университета Одесская морская академия.